дивитися новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії Андріана Курта та Наталія Булаця. Вітаємо сьогодні у випуску. Громадянина Китаю шпиталізували до обласної інфекційної лікарні в Ужгороді. Чи поступаються водії дорогою поліцейським і медикам, котрі їдуть на екстрені виклики, перевіряли сьогодні. Будівлю СБУ на Закарпатті та сквер Героїв Майдану мають відновити цього року. Скільки грошей витратять із міського бюджету – дивіться далі. Громадянина Китаю ізолювали в обласній інфекційній лікарні в Ужгороді. Про це сьогодні повідомив директор медзакладу Михайло Поляк. Іноземець звернувся до лікарів учора після того, як приїхав із Києва потягом до України, прилетів із Китаю з пересадкою в Дубаї. За словами Поляка, він здоровий, ознак коронавірусу наразі немає, але згідно з інструкцією МОЗ його шпиталізували на 14 днів. Ця хвороба може проявитися, і в зв'язку з тим він ізольований у спеціальному боксі, яких у нас є в достатній кількості. Він просто під наглядом медичних працівників. Вимірюємо температуру і спостерігаємо за його станом. Якщо буде все добре, то ми його на період інкубаційного періоду отримаємо, і потім він буде виписаний із обласної клінічної інфекційної лікарні. 8 українців загинули, один шпиталізований до лікарні внаслідок ДТП у Росії. Попередньо більшість загиблих – закарпатці, сказав представник департаменту консульської служби МЗС України Максим Коваленко. Аварія сталася сьогодні вночі у Псковській області. Мікроавтобус, в якому їхали, зокрема, й громадяни України, зіткнувся з вантажівкою під час обгону. Одразу на місце надзвичайної події виїхала консульська група у складі двох консулів, які з'ясовують на місці обставини цієї трагедії. В подальшому дії консулів буде спрямовані на те, щоб встановити контакт з родичами та рідними загиблих та постраждалого, з'ясувати їх волевиявлення щодо репатріації громадян України на батьківщину для поховання або поховання в Російській Федерації. Це від них залежить. Правоохоронці порушили кримінальну справу за фактом аварії, яка, нагадую, сталася на трасі Санкт-Петербург-Невель поблизу села Рудо. Зіткнулися приватний мікроавтобус «Мерседес» і вантажівка «Вольво». За словами Коваленка, в поліції розглядають версію, що водій автобуса не розрахував дистанції під час обгону і в'їхав у ваговоз. Карантин у школах Ужгорода продовжили на тиждень. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні протиепідемічної комісії. За словами начальника міськвідділу охорони здоров'я Василя Решетаря, учні хворіють на ГРВІ менше, однак загальна кількість пацієнтів на тому ж рівні, що й до оголошення карантину. Якщо захворюваність на 100 тисяч населення складала на момент оголошення карантину 1212, то зараз це 1414. Це інтенсивний показник. Тобто хворіє більше людей, ніж хворіло на момент оголошення карантину. Але те, що стосується відділення захворювання органів дихання, то там стабільно знаходиться останні півтора-два тижні 53-55 дітей. Акцент трошки дійсно перемістився на діток до 6 років, але, власне, хворі, в принципі, за останні два тижні стабільно багато поступають у лікарню. Реакцію водіїв на спецсигнали поліцейських і медиків перевірили сьогодні в Ужгороді. Такі профілактичні навчання всеукраїнські, каже речник патрульної поліції на Закарпатті Олександр Бодня. Чи пропускають водії машини патрульних та швидкої допомоги, які їдуть на екстрені виклики, бачили наші кореспонденти. Іван Дробчак працює водієм швидкої більше 9 років. Каже, під час екстреного виклику важлива кожна хвилина. І водії та пішоходи повинні це розуміти. Всякі ситуації бувають, особливо на перехрестках, не пропускають, не реагують, що швидка їде. Мусить приторможувати, пропускати не буде же.
бити машину. Дивіться по ситуації на дорозі теж. Та стараємося вложитись у норматив, але то не від нас зависить, у часі пік. Водіям, які не поступаються машинам екстреної допомоги, поліцейські роблять попередження і можуть оштрафувати. Не було можливості. Вони штрафують. Я пускаю завжди, то однозначно, то я знаю правила. Виділи я їхав ззаді, а тут було свободно, ряд. Ну куди мені одягатися? Нікуди було одягатися. Проведено профілактичну бесіду з даними водіями щодо пропуску транспортних засобів. А також, можливо, злісних порушників буде притягнути до адмінвідповідальності згідно з Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф 510 гривень згідно частини 3 статті 122. Олександр Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Фасад будівлі управління СБУ та сквер Героїв Майдану мають відремонтувати цьогоріч в Ужгороді. Рішення ухвалили депутати на сьогоднішній сесії, сказав міський голова Богдан Андрієв. Скільки витратять коштів на ці роботи з бюджету обласного центру, дізнавався Андрій Андрусяк. На сесії депутати Ужгородської міської ради розглядають зміни до програми підтримки підрозділів СБУ в Закарпатській області. Рішення передбачає виділення 10 мільйонів гривень з міського бюджету. 6,5 мільйонів з них передбачено на капітальний ремонт фасаду будівлі Служби безпеки України на вулиці Довженка, 3. Просто виникає питання, у нас всі лікарні, фасади відремонтовані, всі школи відремонтовані, всі садочки, у нас нема куди гроші дівати. Це потужна державна служба, вони мають... Цього року безпрецедентний бюджет на силовий блок. Вони можуть спокійно ці кошти залучити з державного бюджету. Ми можемо ці кошти використати для блага містян. Задав засіб, рішення прийнято. В рамках капітального ремонту історичних приміщень в нашому місті вважаю, що це потрібно зробити. Враховуючи, що у нас заплановано капітальний ремонт скверу Героїв Небесної Сотні, яка знаходиться навпроти управління Служби безпеки, а з іншої сторони на вулиці Раковці у нас відремонтована споруда Совине гніздо. Тому я думаю, що в рамках історичного реалу це буде абсолютно позитивне рішення. Фасад будівлі СБУ в Закарпатській області буде пофарбовано у сірий колір. Капітальний ремонт цього року відбудеться і в сквері Героїв Майдану, розповідає головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський. Має бути відновлений фонтан і організовано дитячий майданчик. Влаштовані нові лавки, нові світильники в такому самому періоді, щоб не були якісь там інші. Крім того, розглядається питання відновлення бювету. За словами Олега Боршовського, капітальний ремонт скверу Героїв Майдану в Ужгороді обійдеться у 5 мільйонів гривень. З них 2 мільйони коштуватиме новий фонтан. Андрій Андрусяк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Громадяни на Словаччини затримали сьогодні біля готелю на площі Кирила і Мефодія в Ужгороді. Про це повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. У його машині виявили понад 2 кілограми наркотиків. Затримано його було саме тоді, коли він очікував покупця з нелегальним товаром. Вже було проведено експрес-тест, який підтвердив, що дана речовина є метамфетаміном. Затриманому загрожує позбавлення волі від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Організатора нелегального переправлення мігрантів через кордон взяли під варту на Закарпатті. Про це сьогодні розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, це громадянин Нігерії. Його підозрюють у переправці нелегалів у нашій області протягом 2012-2019 років. Просика розшукала та затримала в місті Київ, де він переховувався від правоохоронців протягом тривалого часу. Іноземці підозрюють у спробі переправлення до Словаччини двох осіб з Південно-Східної Азії. Учора підозрюваного доставили на Закарпаття, і Великобрезнянським районним судом було прийнято рішення про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб з можливістю внесення застави на суму понад 84 тисячі гривень. Дискусію, чи варто вживати фемінітиви, провели сьогодні в Ужгородському прес-клубі. Говорили про їх використання у засобах масової інформації, університетах, бібліотеках, а також у повсякденному житті. Чи використовують слова на позначення жіночих видів діяльності на Закарпатті, дізнавалася наша кореспондентка Руслана Гостюк.
Ольга Беца – журналістка. Фемінітив у мовленні вживає 3 роки. Я вважаю, що фемінітиви у ЗМІ – це важливо насамперед, тому що ми можемо говорити тільки в якихось своїх колах, чи є фемінітиви, там, в феміністичних колах, чи в якихось професійних мовознавчих колах. Але якщо цього не буде на загалі, якщо це не будуть вживати реально в практичних цілях, тобто якщо ми не будемо називати жінку там юристкою, історикиною, філологиною, фотографкою, то люди навіть не знатимуть, не мовознавці, да, люди не з мовознавчого кола, люди не з феміністичного кола, не знатимуть, що так взагалі можна. Головна редакторка закарпатського інтернет-видання Ірина Бреза каже, у матеріалах вона та її колеги намагаються використовувати фемінітиви. Якщо не журналісти цим впритул займуться і будуть правильно писати і правильно подавати фемінітиви, то хто ж тоді вивчить насправді, як треба розмовляти? Може, воно спочатку так ріже слух і деякі слова не сприймаються. Мені теж, наприклад, деякі, зараз не згадаю, слова не звучать милозвучно, можливо, через те, що я звикла їх назвати по-іншому, але, звичайно, треба. Все ж таки, не журналіст Ірина, а журналістка Ірина, щоб було видно все-таки, що це жінка, а не чоловік. Кореспондентка Наталія Толочко каже, важливий перехідний період, аби люди звикли вживати такі слова. Вони дійсно відображають стан і розвиток мови, яка не є чимось таким сталим, вона постійно розвивається, тобто це дуже важливі процеси. Єдине, що я твердо переконана в тому, аби не насаджувати фемінітиви. Тобто, якщо людям природніше, органічніше, здається, вживати, їм хочеться, аби їх називали істориком, чи філософом, чи, не знаю, мовознавцем, то, будь ласка, мені здається, що нехай воно поки що так і буде, принаймні в цей період, доки дозволяється насправді ця варіативність. За словами деканеси філологічного факультету Ужгородського національного університету Галини Шумицької, студенти-філологи під час навчання послуговуються фемінітивами. Коли ми говоримо про нову редакцію правопису, то треба не лише вихоплювати із контексту якісь такі явища, які найбільше привертають до себе увагу і дають на цьому ґрунті робити якісь такі ледь не сенсаційні повідомлення. А треба ці речі вивчати в системі. Фемінітиви – це всього лиш один пункт із розділу про правопис суфіксів. Бібліотекарка Євгенія Напуда використовує фемінітиви не лише на роботі, а й під час спілкування з друзями та рідними. І навіть слово бібліотекарка для мене милозвучніше звучить, ніж просто бібліотекар. Фемінітиви у своїй лексиці вживає Андрій Любка. Це прослідковується у його книжках, і це не тільки тепер, а й ще кілька попередніх його книг я їх зустрічала. І мушу звернути увагу на те, що сучасні письменники дедалі більше використовують фемінітиви у своїй творчості, і це радує. Обговорення в Ужгородському прес-клубі тривало понад годину. Руслана Гостюк, Остап Попович, Валерій Міхліченко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. 11-й фестиваль «Ужгородська палачинта» відбудеться завтра в обласному центрі. Свято млинців влаштують біля супермаркету на вулиці Собронецькій, сказав співорганізатор заходу Сергій Денисенко. За його словами, впродовж 3 днів, з 14 до 16 лютого, планують спекти майже 30 тисяч млинців із різними начинками. Стартують завтра об 11-й годині. Заплановано дуже багато різних подій для молоді, для закоханих пар, великий розіграш подарунків. Другий день ми присвячуємо саме млинцям, адже це фестиваль млинців. В неділю у нас спортивний день, у нас буде чемпіонат з жиму лежачі, називається «Залізна палачинта», адже млинці є не тільки їстівні, є і на штанзі так само млинці. Кульмінацією буде фаєр-шоу і спалення зимової мари як символ прощання з зимою і зустрічі весни. Ще один фестиваль «Боздоська палачинта» також почнеться завтра в Ужгороді. Там планують спекти метровий млинець, розповів заступник директора комунального підприємства «Підзамковий» Федір Коваль. Свято буде тривати в Боздоському парку до 16 лютого. Продукцію представлять майже 40 підприємців із Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької областей. Крім млинців, продаватимуть вина, м'ясо, сири та солодощі.
Цукрова вулиця у нас буде, медовий квартальчик, сирний квартальчик і самохарчова оця от алея, яку ми вчора засипали, защебнювали, щоб не було болоту, освітлили її, фонарі поставили. Завтра у нас починається відкриття фудкору, це у нас буде о 12-й годині. Далі концертна програма. До Дня Святого Валентина у нас будуть діджеї, битва діджеїв. Заявлені 3 діджея. В суботу буде у нас також насичена програма. Народні артисти, дитячі і тому подібне. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.